Святкування 70-ї річниці перемоги над нацистами в Чугуєві почали відзначати задовго до ювілейної дати. В усіх мікрорайонах міста було заплановано низку заходів. Поздоровлення учасникам бойових дій та подарунки від міської влади, святкові концерти та частування. Найактивнішу участь у ювілейній програмі взяли міські школи. Кожна з них підготувала для гостей концертну програму і традиційну польову кашу. Не залишилися осторонь навіть невеликі за чисельністю навчальні заклади. Відзначили наближення свята і спортивними заходами. Так, близько 40 любителів велоспорту на чолі з місцевим краєзнавцем і істориком Сергієм Стафєєвим здійснили велопробіг до місця масових розстрілів гітлерівцями мирних жителів селища Веденка. Ціль маршруту заключається в тому, щоб посетити, знайти і віддати дані пам'яті могилам людей, убитих німецько-фашистськими захватчиками в 43-му, літом 43-го року. Кількома днями пізніше з головної площі міста стартувала легкоатлетична естафета. За найскромнішими підрахунками, участь у ній взяло понад 300 осіб. Серед учасників – 82-річний Михайло Омельченко. Більше 30 років він займається легкою атлетикою і поки не збирається відмовлятися від активного способу життя. Був в Москві на марафоні міра, Харківський марафон освобождення був где-то около 25 разів, який посвящав я своєму отцу, який освобождав іменно Харків. І я йому кожен пробіг його посвящаю йому. У районному будинку культури присутності численних гостей, міська та районна влади вітали зі святом учасників минулої війни. Теплі слова подяки за ратний подвиг лунали від Чугуївського міського голови Галини Мінаєвої, голови райдержадміністрації Євгена Королюка, народного депутата України Дмитра Шенцева. А вже 9 травня біля будівлі Чугуївського міськвиконкому з самого ранку почали збиратися люди. Саме звідси було дано старт заходам, присвяченим ювілею Великої Перемоги. Саме звідси ветерани минулої війни у супроводі міських і районних можновладців, сотень і сотень чугуївців святковою колоною попрямували до скверу слави, до місця проведення урочистостей. З кожним роком шановним ветеранам все важче пересуватися самостійно, тому і було прийнято рішення пересадити їх на автомобілі. Мабуть, для кожного День Перемоги є самою урочистою і хвилюючою датою. Мільйони загиблих на фронтах і в концтаборах, сотні тисяч вивезених в рабство – таке забувати не можна. І фраза «Свято зі сльозами на очах» як ніколи точно відображає, якою ціною дісталася велика перемога. Діди нам життя дали, дали нам толчок, розумієте, щоб ми розвивалися, росли. Тому треба пам'ятати про їх подвиги. І от как бы 9 мая праздник, коли ми можемо віддати дань. Вперше, через майже 20 років, розповів про свою нагороду – медаль за відвагу учасника Афганської війни Володимир Опалько. В цей день слова вітань і поздоровлень мали безпосереднє відношення і до афганців. Був сильний бой, ми зачищали кишлак від бойовиків. І я попав буквально один, попав, заскочив в дом, там було 5 бойовиків. Вийшов я, бойовики ні. Святкові заходи після митингу, що завершився покладанням вінків і квітів до вічного вогню, перемістилися до польової кухні, де можна було скуштувати солдатської каші з фронтовими стаграмами, а потім до імпровізованої сцени біля фонтану. Там учні шкіл, творчих колективів і студій представили на суд глядачів пісні фронтових років. Міський голова Галина Мінаєва, мабуть, єдине, яке об'єднує людей різних політичних поглядів і соціального статусу. Перемога, здобута в минулій війні мільйонними жертвами, не повинна бути забута, і кожен з нас зобов'язан пам'ятати про ціну, яка була сплачена за мирне небо. Понімаю, якою ціною досталась велика победа. Я думаю, що наше покоління
имеет право на будущее. Без прошлого не будет будущего. И в этом доказательство то, что в городе Чугуеве, как я уже говорила, все больше и больше людей приходят сюда не по принуждению, а по убеждению.